Ювілейний театральний сезон обласного театру «Ляльок Дивень» відкрила лялькової виставою «Малесенька фея». Обрали її не випадково, каже головний режисер лялькового театру Сергій Брижань. Це вистава, яку поставив десь на перших роках існування нашого театру наш перший головний режисер, засновник нашого театру Сергій Іванович Єфремов. Тому ми хочемо зробити таку ретроспективу. Ця вистава буде в пам'ять про Єфремова, про тих акторів, які перші працювали в цій виставі. Хмельничанка Ольга разом з чоловіком та сином Владиславом вперше завітали до лялькового театру. Кажуть, про відкриття сезону та виставу дізналися з афіші. Побачили на зупинці вивіску, прочитали і прийшли, купили квитки. Так, синок? Да. Ми очікуємо вистави, нам рекомендували, що тут дуже гарний ляльковий театр. Ось ми всі в очікуванні. Після прем'єри маленькі глядачі завітали на відкриття літнього ігрового майданчика. Там малечі розважали казкові герої, проводили різноманітні майстер-класи з виготовлення іграшок. Такий подарунок дітям на честь свого ювілею вирішили зробити працівники лялькового театру, каже директор закладу Алла Пундік. Я знаю, що у нас на Україні в жодному театрі таких площадок нема. І сьогодні це подарунок в честь відкриття цієї площадки – це подарунок нашим глядачам в зв'язку з ювілеєм. Хмельницький академічний обласний театр «Ляльок Дивень» за сезон ставить 4-5 лялькових вистав. Цього сезону на глядачів очікує ще не один сюрприз, додає головний режисер театру Сергій Брижань. Такі ретро-вистави, як «Егле Королева вужів» – це взагалі сама перша вистава цього театру. І буде її теж така в пам'ять про ту виставу, тому що збереглась навіть така плюсова фонограма голосів тих акторів, яких вже і на світі немає, але яких ми дуже пам'ятаємо. Буде така казка, вистава, яка буде вона вже в нас є, казки з старої театральної шафи, з якої з'являться ті предмети, якісь старі ляльки, які колись працювали в театрі, вони знову живуть. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.